Всім привіт на каналі Жемеш. Діло було у 4-му дивізіоні. Попався я на такого токсика. І ми його накажемо. Тому що ібо нефіг токсичить. Да, я теж токсик, ви знаєте, на стрімах я токсик, я цього не скриваю, але ну, мені тяжко просто скривати емоції, суть не в цьому. Ви теж токсичите, просто цього не бачите, а мови ви цього не замічаєте. Суть не в цьому, як я говорю. Я пропускаю перший гол на 9-й хвилині. Чел сразу мені бам-бам. Ти що, дурак? Да, то був поляк. Українці так само токсичать і так само очищі прижимають ці тупорилі. Я розумію там вересні, я там ще розумію жовтень, там листопад ще який, ну не квітень місяць, гайз. Окей. Я пропускаю, він прижимає мені очищі. І побачите, я коли йому кидаю в ответку, я теж прожимаю очищі. Ну ответочка ж треба ж кинуть, правильно? Ну коли я забиваю далі, я йому очищі не прижимаю, йому забив другий гол, очищі не прижимаю, третій гол, очищі не прижимаю, все нормально. Він мені забиває гол, з другого гол забиває ці два гола, знову другий, третій гол, він знову очищі прижимає. Ну в мене вже все. І далі ми його будемо щелкати як орішки. От знаєте, коли це, навірно, він, як то кажуть, йому все вийшло, вилізло боком, бо тому що коли ти жмеш очищі, тобі весело. А коли тобі забувають, жмуть очищі, а ти вже проіграєш, а тобі жмуть очищі, в ітогі тебе розграблюють і тобі жмуть очищі, це вже больно. Це вже больно, я просто як в нього дупа згоріла, але так йому і треба, тому не робіть так. Прямо на перегляду. Якийсь просто пропуск в грі. У нього кров є. Якась хрень собача. Просто. Що ти ще чисто розжмеш? Ти смішний. Каже, безтолковий, боже. Що, де ви такі беретеся? На тобі очичі теж, що ти такий крутий, блін. Буду як ти. Приятний чувак. Приятно, чувак, да? Ти чичі прожимаєш, і що летиш 1-3? Вже 1-3 летиш. А то ти чичі прожимаєш. Будеш хіба ще раз знати, як прожимати чичі. Ти чичі жме, який ж ти клоун забій. Що це за подарки? Що це за гра зараз роблять? Боже мой, які подарунки зараз гра йому дає? Ну я в шоці. Просто в шоці. Таким ще козлам такі подарунки. Це грати. Не хочу це більше грати. Послідня катка, я не хочу це грати більше. Блін, що з пасами вашими, та? Диви, як все зробилося зараз. Я не розумію, що зі грою. Він не чичиш, Маклоун. Це гра завозить просто. Я нічого не можу зробити з цим. Чичі, о, чичі жмеш, хорошо, бо я ж хотів по-людськи з тобою, він чичі жме. Ну він бачите паузу скіпає мої повтори. Я не можу його повтори скіпнути, він скіпає. На нафіг, блін, винімає, блін. Очичі, очичі. Як я тут забив, не знаю. А, ні, тут воротар, я зрозумів. На, нафіг, і очечі, козлу, і очечі, шо там? Шо там? В следующий раз буду знати, як очечі прожимати. Просто, ну, забив, офігеть, блін.
Наверное, на то он напал, блин. 7-4, просто разгромище, блин. Иди дальше, блин, чечешь мы, блин.